Гречка по 12, м'ясо по 20, а сало по 50 гривень. Ні, це не повернення на кілька років назад. Це зараз стільки коштують ці продукти на ринках, але не насправді. А на думку одіозного нардепа Миколи Тищенка, який днями вкотре оконфузився, не знаючи реальних цін в Україні. Якби ж вони і справді були такими, українці з мізерними пенсіями та зарплатами змогли б, напевно, скуповуватися на кілька місяців уперед. На ринок я на Бессараб похожу. Мені там подобається сало їсти. Скільки останній раз купували сало? Скільки? Ну, це належить від того шматка, по-перше, який залишається. Ну, перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала, перший чи другий шматок. А в інших цінах на продукти орієнтуйтеся, приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте? Гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм, 28 я купляв за кілограм. Ну, тобто варіюється ціна. Якщо брати гречку Тищенка по 12 за кілограм, то таких цін в Україні не було вже давно. Це видно із статистичних даних. Крім того, після заяв Тищенка столичні журналісти вирушили на ринок перевірити, чи дійсно слова нардепа не взяті із якогось паралельного всесвіту і відповідають дійсності. І ось виявилося, що він, вочевидь, і правда давно не шопився на ринку. Погодьтеся, як для відомого ресторатора це дуже дивно. Яловичину, яку він згадував, продають там по 200 гривень. Це в 10 разів більше, ніж стверджував Тищенко. Сало можна знайти на Басарабці за 150-500 гривень, свинину за 140, ребра коштують 130 гривень. Уявіть собі, наскільки ж сильно нардеп втратив зв'язок із реальністю. Просто я більш вживаю овочей, більш вживаю м'яса, ну, наприклад, ну, там, говядина, яловичина коштує. Ну, я купляв ось останнього разу 50 від 50 до 70 гривень була то, що я купив. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень. Мої колеги попитали і в закарпатців, зокрема і продавців на ринках, чи пам'ятають вони такі смішні ціни. І відповідь тут очевидна. Люди кажуть, Тищенко б ще бензин по 3,50 згадав. Та що, про гречку по 12 гривень? Так може ми за бензин по 3,50 поговорити? Я пам'ятаю, коли ціни на бензин були 3,50. Я багато чого пам'ятаю. Мене, я і пам'ятаю, як зарплати у депутатів були, напевно, маленькі. Так? А тепер які зарплати у депутатів, які в простого народу, як людям виживати на продукти. Та, напевно, в 98-му, 2000-му роках. Десь так було, напевно. Були дешевші, я думаю, ціни, ніж 12. Ну, таких цін немає. Хай вийдуть на базар, подивляться. Зараз он, купити щось додому, ну, дітваку приготувати або ну, сім'ю прокормити, які 12 гривень? Треба 600, 800, 1000 гривень потратити зараз, щоб просто сім'я ну, нормально прохарчувалася. 15 років назад було 50 гривень хліба м'яса. Коля, навірно, давно не, ну, не отварювався на базарі, то зато. Висміяли Тищенка і в мережі, зокрема користувачі іронізують, якщо за словами нардепа, яловичина на ринку коштує 20 гривень за кілограм, а 300-грамовий шніцель з неї у ресторані Тищенка «Велюр» коштує 624. Юзери навіть бояться уявити рентабельність ресторану і як набиває кишені пан Микола. Нагадаю, що у коментарі журналістам нардеп Тищенко розповів, що зростання цін на продукти в Україні він не помітив. Цікаво, чому. Напевно, віддаляє близькість від народу. Ми поцікавилися, скільки, до прикладу, у їдальні Верховної Ради коштують котлети, проте в меню їх не знайшли. Котлети, вочевидь, там теж не люблять. Микола Тищенко, який, як відомо, є куратором на Закарпатті і який має стежити в нашому краї ледь не за всіма процесами, не знає елементарного цін на ринках. Тож, чи можна говорити про вирішення якихось глобальних питань? Напевно, це відповіді не потребує. Додам, що нардеп Тищенко та його закарпатські товариші взяли персональну політичну відповідальність за всі процеси та галузі, які є в нашому краї. Зокрема, і найболючіше питання для Закарпаття – це лісова галузь. І відповідальність за зловживання, зокрема, в цій сфері, лежить на його плечах. Крім присутності на різних заходах, селфі у всіх можливих стрічках соцмереж. Потрібно ще і бути обізнаним у тому, чим займаєшся.